Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. «По той бік легенди». Вітаю вас в ефірі. Чергова програма «По той бік легенди». У студії Олександр Бондар та Ірина Воробей. Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Коза не сама, з козенятами. За нею вовчок з вовченятами. Вискочив заєць, став козу лаять. Хой, козо, козо, яка ти дурна! Яка ти дурна, нерозумна! Своїм діточкам та й не матінка. Побігла б садок, побігла б лісок, нажала б трави, постяний мішок. А в чисте поле ти їх погнала. Олександре, от спробуйте вгадати, про що сьогодні у нас з вами, про що ми будемо з вами розмовляти? Судячи з того, що ми почали за звірів, у мене дві версії. Або ж це Різдво, оскільки це одна з версій колядок, або ж це у нас піде розмова про звірів, про їх вплив на свідомість людей, про тварин в побуті людей. Ну, абсолютно вірно. Ви майже вгадали, Олександр. Справа в тому, що в Україні і на Чернігівщині, зокрема, люди завжди з великою повагою, якось дуже шановливо ставляться до звірів, до птахів. Багато прізвищ мають такі назви звірів та птахів. От давайте поговоримо. От обряд водіння кози зберігся в різдвяних колядках до наших днів. Це символізувало воскресіння тотема. Олександре, що таке тотем? Якщо казати простою такою мовою, то тотем – це тварина або якась річ, ну, в основному це тварина, яка символізує певну групу людей, яка є головною в цій групі людей і є об'єднуючим фактором. Тобто ми говоримо про те, що в давні часи українські племена поклонялися тваринам, звірям, чи поважали звіра? Я б не сказав, що поклонялися. Це трошки інше. Тотем – це, от, як я вже сказав, це те, що об'єднує. Грубо кажучи, якщо так сказати, ну там, плем'я сірого вовка. Тобто це самоідентифікуючий такий собі предмет, а живий або неживий, за яким визначається саме ця група людей. Були спільні для багатьох племен такі собі тотеми, а були індивідуальні. Тобто невеличке плем'я, по суті, якесь село, і в нього своя повністю ця міфологічна або реальна істота, яка характеризує їх. Низка дослідників вважає, що от коза і вовк є тотемними тваринами племен, з яких сформувався український народ. Ну, щодо вовка, почнемо з вовка, то дійсно це один з тотемних звірів. Якщо подивитися навіть, ну, ми не знаємо, що відбувалося в дописемні часи. Навіть якщо ми знаємо, що відбувалося в писемні часи, то християнство вважало це там диким язичництвом і намагалося це викорінити. Тому те, що ми знаємо, це, знаєте, такі решточки, які збираються археологами, етнографами, істориками, виокремлюються з маси там пластів і намагаються якось реконструювати, що ж це таке. Щодо вовків, то це досить такий цікавий. До речі, про вовків найбільше легенд, пов'язаних саме з вовками. А що цікаво, вовк, він не є уособленням зла. Насправді, він не уособлення зла в українських міфах. Він, дарма кажуть, вовки санітари лісу. Це розуміли і наші предки. Наприклад, археологічні дослідження показують, що ікла вовків дуже часто використовувалися в різноманітних там намистах, як обереги. Дуже цікаво, коли прийшло християнство, треба було якось, ну, цей символ вовка показати. І його покровителем вовків зробили святого Юрія. Георгія. Я не знаю, чому, але от на Полісі якраз Святий Юрій є покровитель вовків. А як порівняти вовка, Юрія? Насправді, це досить важко. Я навіть не знаю, як, але от в легендах якраз Святий Юрій показує вовкам, яку тваринку з'їсти, на кого напасти. І там, що цікаво, що от в деяких легендах Святий Юрій, Бог, вовк і чорт діють разом. Вовк є тотемною твариною на Чернігівщині? Так, оскільки лісовий край, вовків тут було багато, то частково вовк, я ж кажу, що якраз на Чернігівщині знаходилися ікла цих вовків на поселеннях, причому це ціленаправлені, оброблені ікла, тобто їх якось зберігали, то в якійсь мірі вовк – це тотемна тварина. Вовк – це символ військової доблесті та військової касти. Образ воїнів вовків згадується в слові о полку Ігоревім. Всеслав князь людям суд чинив, князям городи городив, а сам уночі
вовком бігав. Із Києва добігав до Півнів у тьму Таракань, у Великому Хорсові вовком путь перебігав. Іноді вовк виступає символом нареченого свата, який викрадає у матері дочку. Ну і в народі взимку голодний вовк, люди про це знали, здатен з'їсти не лише худобу, а може напасти навіть і на людину, тому існувало вірування в те, що при зустрічі з вовком слід присісти, Олександре, торкнутися руками землі і промовити: «Ти вовк, і я вовк». Або запалити вогонь, тоді вовк не зачепить людини. Як вам оця ідея розмовляти з вовком і казати: «Ти вовк, і я вовк»? Ну, з точки зору сучасної науки, навряд чи це допоможе. Якщо вовк голодний, він нападе. В житті я два рази бачив вовків в живій природі. Ну, так от, щоб. І один раз це було без зброї, було дуже страшно. Але це було літо, і він просто пробіг повз мене метрів за 15. А що цікавого, то багаття дійсно, ну, всі тварини бояться вогню, і багаття дуже-дуже їх відлякує, будь-який вогонь. А щодо військової доблесті і більш тотему, то я б сказав, що у нас трошки інший звір. А вовк один з, і один з таких найбільш тотемних звірів на Чернігівщині – це ведмідь. Ого, а чому ведмідь? А давайте подивимося на герб сосниці. Ну, Чернігівщина – це ж не лише сосниця. Ну, герб сосниці – ведмідь лізе на сосну. Так от, ведмедів було дуже багато. А я особисто знаходив також і ікла, і пазурі ведмедів, причому починаючи в шарах раннього залізного віку. Тобто це, скажімо так, перше тисячоліття до нашої ери. Там вони були просверлені, і оця каста воїнів носила їх як такі собі намиста на шиї, і вона характеризувала якраз їх. Далі ведмідь вважався теж. Ведмідь – це непоганий і це не гарний персонаж. Ведмідь розсудливий. Він, що з, ну, як кажуть, що попало, робить не буде. Ведмідь подумає, а потім зробить. Насправді ведмедів було дуже багато. Ведмідь – це ж машина, якій для того, щоб прокормитися, треба сотні гектарів ареал розселення на одного ведмедя. І тому, в принципі, якщо ти тих там, ну, грубо кажучи, на Чернігівській області проживало, в сучасній Чернігівській області проживало там 3-4 сотні, це було дуже велике їх поголів'я цих ведмедів. Але бити ведмедя було вкрай важко. І один на один, це, знаєте, такі от герої, які там намагалися. Я вам скажу, що результат все-таки ведмідь в більшості випадків перемагав. Вбити ведмедя було, ну, без вогнепальної зброї вкрай важко. Поранений ведмідь ще страшніший від, ну, непораненого, коли його атакують. Так от, що цікаво щодо ведмедів. Оця традиція ведмедів зберігалася дуже довго. Сюди також була ще в 10 столітті занесена часткова така собі фіно-угорська традиція. З півночі вона прийшла. Це возвеличення ведмедя. І в могили, в кургани, язичницькі кургани, іноді клали навіть символ такий ведмедя, робилася глиняна лапа, обпікалася, глиняна ведмежа лапа і клалася, бо десь там на півночі, якщо людина мала високий статус, вбивався після її смерті, намагалися вбити ведмедя і покласти справжню лапу. Але ведмедів на всіх не вистачало, знатних людей, та й ведмедя, як я вже сказав, вбити було досить важко рогатиною тією ж. Робилася така декоративна лапа велика і клалася. Це теж от те, що фіксується в археології, тобто решток ведмедів набагато більше, як цих тотемних, у нас зафіксовано, ніж навіть вовків. Що ви скажете про грифона? От існує легенда, що відомим грифоном в українській історії є грифон Павла Полубутка. Після того, як майно гетьмана конфіскували, він, ну там щось у нього ще залишилося, і він шукав спробу вирегти свої статки. І в оточенні козаків гетьманові було легко знайти мага-характерника, який міг би допомогти гетьманові у пошуках чарівної істоти. От існує легенда, що такий грифон жив і охороняв багатства Полубутка або в Чернігові, або в Гадячі, або в Любачі. А хто такий грифон? Це таємнича птаха, яку використовували чаклуни для охорони скарбів, і вона харчувалася сирим м'ясом. Ну, я думаю, що легенда про грифона залишається всього лиш легендою, але... Гігантський орел, а тулуб і задні лапи лева. Ну, це все ж таки легенда, таких звірів ми не знаємо і навряд чи колись дізнаємося, але це індоєвропейська традиція поважати грифонів і наділяти їх різноманітними такими от властивостями. Насправді вона походить, є така цікава книжка «Як живуть і народжуються боги». Там, до речі, грифонам присвячена така значний пласт. Грифони походять з Азії, де орли реально досягали величезних розмірів. Там до 1,20 метра розмах крил. Це, ну, от воно вражає. А яким птахам поклонялися тут на Чернігівщині наші предки? Ну, тут взагалі, щодо того, кому як поклонялися. Орел, сова.
Ну, у нас більше сокіл. Сокіл, давайте яструб. Герб Чернігова згадаємо. Ну, герб Чернігова орел, він введений пізно, в майже на початку 19 століття. Герб Чернігова з надання магдебурзького права був зовсім інший. Він не має, от ці герби Чернігова, вони не мають ніякого відношення до тотемізму, до сучасного, до тогочасного тотемізму. Вони вже надавалися владою і якби не зовсім відображали те, що дивіться, я тут вичитала, що двоглавий орел був емблемою Чернігівського князівства. Двоглавий орел був емблемою Чернігівського воєводства з 1638 року. Так це неправда, ти що написали? Це неправда. 1997 рік за княжіння Святослава Ярославича. Насправді ніяких гербів за часи давньої Росії не було. Не були, була там тризуб, але це були особисті знаки князів. По-перше, треба ж розуміти, що в середньовіччі було розповсюдження соколине полювання і полювання з яструбами. Це був елітарний вид спорту, скажімо так. Ним займалися не всі, птахів виховували спеціально. Це теж наклало свій відбиток. І хотілося б так сказати, що ми то говоримо, але треба зразу було на початку ще передачі сказати, що міфологічний світ тварин і птахів поділяється, по-перше, вони діляться на свійських, домашніх, і на диких. І оці дикі, вони найдавніші тотемічні, а свійські, вони з'являються поступово, ними починає користуватися людина, і вони накопичуються, цей пласт легенд про них, він більш пізній. А от про диких більш ранній, бо це відноситься ще до тих часів, коли людина не те, що в гармонії жила з природою, а повністю залежала від природи. І про орла, і про сову, коли ми згадуємо про цих птахів, говорять, що вони віщуни. До речі, так само, як і зозуля. За їх поведінкою можна вгадати, вони пророкують майбутнє. Те, що я зустрічав по переказам на Чернігівщині, то у нас більш пророчий птах – це ворон. Оце якраз більш характерно для Чернігівщини. У нас орлів як таких майже немає. А зозуля, звісно, скільки мені років залишилося, це з дитинства відома всім приказка, вона дійсно така от. Є таке вірування, але от пророчий птах – це у нас на Чернігівщині ворон. Причому він приносить як гарні звістки, так і погані звістки. Ворон, він розумний, і вважалося, що, до речі, чому люди іноді руйнували гнізда воронів? І чому їх наділяли магічними силами? А все дуже просто пояснюється. Це, знаєте, як кажуть, сорока і ворона тягне все, що блищить. І тягне до себе гніздо. Сподівалися знайти щось цікаве в цих гніздах. Так, вони знаходили, і навіть за переказами часто в їхніх гніздах знаходили монетки, якісь кольорові камінці, якісь сережки. Тобто вони реально це знаходять і тягнуть до себе гніздо. І люди шукали такі гнізда і дивилися, чи немає там, чи не приніс ворон чогось. І вони вважали, що ворон сам по собі дуже розумна птаха, яка збирає добро на все. Як і випадок. Говорять, що в чистий четвер ворон перший купає своїх дітей у цілющій воді, наділений чарівними властивостями. Вважалося, що цей обряд, виконаний людиною до ворона, приносить надзвичайну силу. Ворон також віщує непогоду. Якщо каркає до вітру, бурі, заметілі, залежно від пори року. І воронячі каркані вважають поганою прикметою, щоб захиститися від негативної прикмети, слід відповісти вороні кар на твою голову. Олександре, а ми ще не поговорили з вами про лелеку, про солов'я, про сову. От лелека ж священний птах. Для українця це священний птах. Це ж покровителі сім'ї і родини. Лелека – це загальна українська назва. У нас це таки він бусел. Ну, це на і чорногузи, і айстер називають. Ну, на Чернігівщині бусел, так. І бусько, і російський айстер. Але на Чернігівщині більшості його називають бусел. Або бусел, або бусел. Дійсно, це птаха, яка вважається, що приносить щастя в дім. Ніколи не можна ображати лелеку, оскільки той, хто зруйнував гніздо лелеки, це вже людина приречена, за повір'ями, на смерть одразу. Знову ж таки, повертається до міфології. Якщо людина зруйнувала гніздо лелеки, він має, не просто зруйнувала, а забрала там пташенят або знищила їх. Лелека зазвичай знищує своє гніздо. Як він знищив? Він приносить з палаючого лісу гілочку, вуглик, у дзьобі кидає його в своє гніздо, воно загорається, а стріхи були у нас солом'яні, загорається стріха і вигорає все господарство. Тобто, отакі от. Далі, от навіть сьогодні, я ще згадую своє дитинство, коли в полі залишався один там лелек, а всі полетіли, він залишився, чи пару собі не знайшов, чи ще щось. Люди намагалися його підібрати, і знаю, що от у мене там в дитинстві, коли приїжджав до дідуся з бабусею в село, там в господарстві жило, у сусідів по селу 3-4 лелеки. Однозначно, кожен рік їх забирали, цілу зиму годували і навесну відпускали. Тобто, лелеку не можна було кидати на полі, навіть от в радянський час, там, в час
тотального атеїзму і всього. А вірування про те, що лелеку не можна кидати, воно настільки було сильним і настільки залишалося, а що їх намагалися рятувати будь-якими там силами, врятувати цього лелеку, щоб він дожив до весни. І в основному цей же ж лелека знову потім уже знаходив пару і повертався до того господарства, де він почував себе в безпеці і де відчував, що йому раді. Соловей говорить, що він співає і прославляє, співає пісню Богу. Знову ж таки, він увіщун. Віща птаха. Ну, Соловей теж такий двоякий персонаж в українській міфології, якщо взяти. Давайте згадаємо, як звали нашого найголовнішого розбійника. А от, до речі, про Солов'я-розбійника. Існують перекази, що відомий у Билинах Соловей-розбійник – це язичницький жрець, який жив у Броварському лісі під Києвом. Одна з версій. Насправді, ім'я Соловей, воно дуже розповсюджене. А, до речі, оці анімістичні імена, а вони якраз розповсюджені неймовірно якраз у слов'ян. А в інших народів, тільки в кельтів, трошки в кельтів, вони теж більш-менш такі от відомі. Ну, не беремо зараз індіанців, там зовсім інша історія. Там треба читати Моргана «Общество іракезів», і тоді «Суспільство іракезів», тоді все стане на свої місця. Але от в Європі найбільш розповсюджені анімістичні імена. Тобто, людям давали імена по назвам тварин. Давайте згадаємо той же, да, Соловей-розбійник. А зараз сучасні прізвища. Кобила, баран, вовк. Заєць. Спочатку це ж були імена першопредків. Тобто це було або ім'я, або прізвисько. І далі це закріпилося у прізвище. І оце якраз і найбільший показник, наскільки і як ставилися до тварин. Ну, Олександре, це ми про птахів говорили. Якщо про тварин будемо згадувати, і це наші домашні тварини, з великою повагою на Чернігівщині ставляться до корови. Гавядо. Загальна назва оцих тварин, яких пов'язані корови, воли та бики, їх називали гавядо. Ну, тобто це нормально, ми використовуємо це слово до цих пір, тільки трошки в іншому значенні вже. Насправді це священна тварина, і от теж, знову повернемося в дописемні часи, знову повернемося в археологію, а значна кількість якраз великої рогатої худоби знаходиться. Ну, це десь до 5% усіх костей, які знаходяться. Це велика рогата худоба, це дійсно цікаво, але давайте скажемо одразу, що ті корови, які ми бачимо зараз, це продукт селекції. Вони виведені штучно. Вони великі, дають там, знаєш, у бабусі за один на дій 15 літрів молока, там спокійно взагалі корова давала. Давні руські корови були, ну скажімо так, в два рази менше. Вони були невеличкими. І давали там, ну, до 4 літрів молока за раз. А вони були маленькими, але корова – це в основному і молоко, і м'ясо, і там тепло, в принципі, бо часто тварини на зиму забирали до себе в будинок, щоб просто вони своїм тілом навіть гріли. Птахи, тварини, а тепер давайте от поговоримо про зміїв та жаб. Змія – це з того, що я бачив своєї прабабусі, пам'ятаю, вона там 1895 року народження була, я її прекрасно пам'ятаю. Так от, вона завжди казала, що змія – вона поганий персонаж, але вона посланець Бога. Змія хороших людей не кусає. Змія касає поганих людей і наказує за це, за їхні гріхи. Стосовно жаби. Ну, відома українська жаба, яка всіх душить. Насправді, чому? Я довго цікавився, чому ж, звідки оце пішло, що душить жаба? Ну, зрозуміло, є така хвороба, яка не дає дихати, називається грудною жабою. Але, насправді, жаби бувають такі роки. Один раз в житті я став свідком, коли йде нашестя жаб. А, ну, це важко передати, не знаю, бачили люди це таке чи ні, але коли їх сотні, тисячі, і вони усюди, і от вони, знаєте, як в біблійській цих історії про нашестя жаб там саранчі, і вони стрибають, ми були в Любичі одного разу, у нас було таке нашестя жаб, коли вони в приміщення залазять, і вони пищать, і їх там, їх просто сотні. Студенти, це була археологічна практика, їх в відра збирали, от відра жаб, уявіть собі, їх просто така атака жаб'яча, і от, причому найцікавіше, що коли людина спить, і вони застрибують їй на груди. Прокидається один мій знайомий, каже, я прокидаюсь, дивлюся, на мене жаба дивиться, ну, з моїх же грудей. Так що це жахіття, от... розповідаєте, Олександр? Ні, це не жахіття, це було насправді, ні, ну, це було не смішно, коли їх збирали. Там у відра. Ну. В українській традиції жаба – це жіночий символ підземного світу. І побутові уявлення про жабу, як зачаровану царівну, побачивши її вперше навесні, вітається з нею, як з панною. Бо жаба прокидається найперше. Вона ж холоднокровна.
за аналогією до образу царівни жаби, справжню жабу подекуди вважають перетвореною відьмою. І погляду жаби уникають, бо думають, що вона може зурочити. За народними віруваннями жабу не можна брати в руки, бо вона може наслати бородавки, не можна показувати на неї пальцем, заболить спина, не можна вбивати, бо сильна злива буде, тобто мати помре. Ну і прикмети, пов'язані з жабою, мають негативну символіку. Якщо жаба перелізе дорогу, на шкоду, невдачу. Якщо схочуть у хату, в родині буде велика втрата, навіть смерть. До речі, я пам'ятаю, моя бабуся, я приїхала до неї в село, лізе така величезна, земляна. Вона якраз суне от до хати, забери її, я її відношу подалі, а жаба знову йде в тому напрямку, який вона собі обрала. Ну, насправді, про жабу дійсно величезна кількість забобонів. В першу чергу, це пов'язано з нерозумінням функціональної діяльності організму жаби. Вона холоднокровна. Це, якби, спричинює часто її поведінку, що вона може сидіти там на сонечку нерухомо годинами і дивитися очима своїми, наче гіпнотизувати. Вона обов'язково шукає тепло і лізе в цю хату. Так це було на шестця, коли різко похолодало, тисячі жаб просто поперлися туди, куди тепло. І тому, якби, з жабою пов'язані оці прикмети. Далі, коли ви берете жабу, в неї є такий захисний інстинкт, каже, жаба обіцялася. А вона випускає рідину, яка її має захистити від хижаків, а які її намагаються з'їсти, і якби на руках залишаються. Олександре, які ми б висновки могли б зробити з вами? Людина жила не сама у цьому світі. Її оточував світ тварин, світ птахів, і вона мала з ним якось уживатися. А оскільки пояснити, що до чого не завжди можна було, то людина створювала міфи і наділяла цих тварин якимось особливостями, надприродними особливостями, і вважала, що ці надприродні особливості будуть оберігати людину, якщо вони будуть поважати цю тваринку. Знову ж таки, я не кажу поклонятися. Поважати цю тваринку, вони оберуть її тотемом свого племені або ж так, свого роду. Так, а навіщо вони оці ікла від ведмеді та вовка носили, якщо просто поклонятися? Ні, вони сподівалися, Олександре, що частина сили перейде на них. Так. І цей ведмідь, він буде як цей ведмідь, як він цей вовк. Він буде сміливим і сильним. Тобто це, по суті, Непереможним. Це перенесення отих властивостей на себе. Ну, не дарма, там багато племен вважається після того, як ти вбив ворога, треба випити кров, щоб стати таким же ж непереможним, таким же ж сміливим, як цей був ворог, якщо ворог дійсно був сміливим. Так і тут частинку цієї сили намагалися носити з собою. А зараз це все природилося, і у нас ми можемо побачити іконки в автобусах, в таксі. Тобто з християнством це замінили більш святі, і зараз все одно людина на собі носить хрестик, людина на собі носить якісь обереги, персні, намисто, якесь, яке теж ще походить з отих часів тотемізму, коли ти був одним цілим з якоюсь певною спільнотою, а ця спільнота вважала своїм оберегом якусь тваринку. Ну і, Олександре, з великою повагою та любов'ю ставляться мешканці Чернігівщини до всього живого. І це якраз доводять ці легенди, розповіді і про птахів, і про тварин. Це досить просто теж пояснюється, оскільки Чернігівщина – це, по-перше, це Полісся, по-друге, тут люди живуть дуже довго. Вони не прийшли сюди звідкись, вони розбавлялися прийшлим населенням, але не прийшли звідкись. Вони тут живуть, щонайменше це населення вже 1200 років, щонайменше, а може більше, 1500 років. І воно навчилося в гармонії існувати з тим світом, який його оточує. Тобто ми місцеві, якщо подивитися, є регіони, які заселені там 150 років назад, 200 назад, у них зовсім інше відношення до цих тварин. У них не передавалася оця традиція із уст в уста про ту жабу і бородавку. Саме, я думаю, наші бабусі, дідусі, які жили і живуть в селах, от вони в цій гармонії з природою продовжують жити. Багато з них так. Дякую, Олександре, за розмову. Зустрінемося наступного тижня. На все добре. До побачення. По той бік легенди. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. По той бік легенди. Програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20.